Доброго дня, шановні наші гості-спікери, гості, які перебувають у прес-залі, та глядачі, які дивляться нас онлайн. Український кризовий медіа-центр продовжує свою роботу. І я оголошую про початок прес-конференції на тему «Звіт ветеранів війни з важкими ураженнями про участь у міжнародному заході Дні України в Кошице, Словацька Республіка». Передаю слово. Слава Україні! Шановні пані та панове, вітаємо вас в Українському кризовому медіа-центрі сьогодні, 1 жовтня 2021 року. І хочу представити вам ветеранів війни, які дійсно після виконання своїх обов'язків по захисту територіальної цілісності нашої держави повернулись з війни до цивільного життя. І у подальшому вони постійно борються в інформаційній війні проти російських фейків, проти пропаганди, яка розповідає про те, чого немає насправді. Тобто це боротьба за правду. І з 23 по 30 вересня 2021 року в місті Кошице, Словацька Республіка, був проведений величезний міжнародний захід «Дні України в Кошице». За підтримки посольства Словацької Республіки в Україні, радника уповноваженого президента України з питань реабілітації учасників бойових дій, за участю громадської організації «Фемен місто Кошиця», комунальної бюджетної установи «Київський міський центр допомоги учасникам антитерористичної операції» та громадської спілки «Національна рада спортивної реабілітації захисників України». Вперше за 7 років проведення даного заходу «Дні України в місті Кошиці» до участі були долучені ветерани російсько-української війни. Для того, щоб вони могли розповісти саме, що відбувається насправді на сході нашої держави. І найголовніше, вони могли розказати свої враження під час того, як вони виконували саме свою ветеранську і військовий борг до народу України. І зараз я вам хочу спочатку представити першого спікера. Це радника уповноваженого президента України з питань реабілітації учасників бойових дій Вадима Свериденко. Прошу вас, пане Вадиме. Доброго дня, дякую. Дійсно, були ветеранський осередок був представлений на Дні України в Кошице. І я вважаю, що це захід, який потрібно розвивати, і щоб в нього було майбутнього. Перший раз, коли... Але це дійсно в Кошице це не перший захід, який робились. 2 роки назад група ветеранів брала участь в марафоні «Марафон миру». І тоді це настільки було позитивно, і було в мас-медіа, які дійсно знали, що таке Україна і що в Україні відбувається війна. Багато хто задавав нам запитання і багато отримали відповіді. Насправді, і якраз після того було дуже багато перемовин, і було вирішено, щоб Україну було представлено і ветеранським осередком, і з інших важкопоранених хлопців. Тому там була своя зроблена програма, і це представлення фотографій, фільм був «Життя післязавтра». І також була ветеранська миля, де дійсно ті, хто брав участь в боях за незалежність України, могли показати себе, як відновлюються ветерани, тому що воно дійсно як був спортивний захід, але ж ми ж розуміємо, що це просто ветерани, які відновилися, показують, наскільки це важливо, такі програми і відновлення, і патріотичне виховання. І коли ми всі ці заходи провели в Кошице, ми відчули, наскільки це важливо, тому що люди були небайдужі, дивлячись на ті фотографії, і ті, які пробігаючи, просто дякували нам за те, що ми брали участь в АТО, і що сьогодні, в той день були в Кошице. І це дійсно дуже важливо, тому що Росія проти нас працює не тільки в зоні АТО, а й працює по всьому світу.
хоче зганьбити Україну, щось донести неправду. І якраз такі заходи і надають правдиву інформацію для всіх, особливо від ветеранів, а кожен ветеран у нас це таке, так історично склалося так, що він несе собі інформацію з зони боїв, тому що кожен з нас це різні підрозділи, різний час, і кожен з нас був в різних боях. То ми всі можемо розповісти, хто де був з іншої сторони, де брав участь ЛНР, ДНР, де були російські війська. І тому я вважаю, що такі заходи якраз потрібні тільки розвивати і долучати інших ветеранів з інших країн, які також зазнали агресії від Росії. І долучати і ті країни, ту ж Америку, Польщу, європейських країн, Прибалтики, щоб долучались інші ветерани. Тому що мені здається, і це моя думка, що тільки завдяки, коли ветерани зійдуться, то якраз їх почує весь світ, що багато питань можна вирішити мирним шляхом. Що війна – це не для того, щоб знищувати націю або загарбати чужу територію. Ось ми маємо закінчувати цю війну. Це, мабуть, мрія наших всіх українців, що в один день скажуть, що війна закінчена, і цей день чекають. А зараз ми всі можемо казати, що Росія є агресор, що вона дійсно працює проти України, як на території Сходу і також мас-медіа. Тому такі заходи ми будемо тільки розвивати, і щоб вони популяризували серед населення, як українського, так і за кордоном. Тому долучайтесь, будемо раді вас бачити. І слава Україні! Героям слава, дякуємо вам. Отже, міжнародний захід Дні України в Кошиці Словацької Республіки. Вперше брали участь ветерани війни, які відкрили вперше забіг «Ветеранська міля», демонстрували світлини фотовиставки про захист Донецького аеропорту, брали участь в форумах і лекціях, а також вперше за кордоном України відкрили показ документальної стрічки «Життя після завтра». І зараз я хочу надати слово ветерану війни, наступному спікеру Олександру Терещенко. Саме чому важливо було донести міжнародній спільноті, показати цей фільм «Життя після завтра». Прошу вас, пане Олександре. Доброго дня. Звісно, це, по-перше, я хочу продовжити думку Вадима, що це зайвий раз нагадування в Європі і світу, що в Україні йде війна, тому що десь хто сприймає, якщо тут в моєму місті тихо, спокійно, в нашій країні цього немає, то цього немає, не існує взагалі. І зайвий раз нагадати, що ми ведемо війну не лише за свою незалежність, за свою територіальну цілісність, а фактично і за загальнолюдські ідеали, і за Європу, власне. Тому це як відео... доказ свого роду, тому що в фільмі розповідається історія, ну, в даному випадку моя і Вадима, людей, які пішли на війну, які отримали важкі поранення. Тому це важливо з цього боку. І друге, це, звісно, важливий момент повернення з війни. Тому що це чіпляє загальнолюдські речі, не здаватися жити далі, продовжувати активну позицію займатися і представляти свою країну і за кордоном. Тому я вважаю, що таких показів і таких фільмів вже достатньо багато знято в Україні. Я думаю, що їх треба більше поширювати за кордоном, привозити героїв цих фільмів, показувати, щоб люди бачили, що вони живі, що вони продовжують боротися. Ну і, звісно, дуже важливо особисто для мене це було пробігти цю ветеранську милю. Це зайвий раз собі довести, що ти можеш і що ти продовжуєш боротися. Дякую, слава Україні. Героям слава. І насправді продовжуєш боротись після повернення з війни до цивільного життя. І серед всіх фізкультурно-спортивних заходів, де беруть ветерани, міжнародні, національні, окремо беруть участь ветерани, окремо цивільні.
І вперше за територію України в Словацькій Республіці був проведений забіг «Ветеранська міля», де бігли ветерани російсько-української війни та громадянське суспільство європейської спільноти. І зараз я хочу передати наступному спікеру слово, ветерану війни Вільдару Шикурджиєву, про мотивацію, сенси і чому це важливо було брати участь і відкрити такий захід. Прошу вас. Дуже дякую. Насамперед хочу виразити свою безмежну благодарність за те, що мене запросили на участь в цій ветеранській милі. Я дійсно уверен в тому, що це мероприятие дуже важливе для всього нашего украинского сообщества, также и для мощной посылы в Европу, в том, что, несмотря на все те невзгоды, то, что творится у нас благодаря тому, что на нас оказывается такая агрессия со стороны Российской Федерации, мы не сдаемся и продолжаем свою борьбу и показываем свою, в том числе и не только свои спортивные достижения, но и показываем свои боевые ранения, свои боевые, рассказываем о своих боевых боевые истории, показываем свои фотографии тем людям, которые думают, что война где-то она далеко, и мы здесь в Европе можем жить спокойно. Ну, на самом деле, все то счастье, что в Европе сейчас происходит, это благодаря нам, нам Украине. Нам, к сожалению, повезло меньше, что мы именно Украина граничит с Российской Федерацией, а не, скажем, там Польша или та же самая Словаччина. Поэтому мы сейчас отстаиваем не только свою территориальную целостность, но и все, ну и всю Европу в целом. Пане Вільдар, я хочу ще вам надати одне запитання. Ветерани війни бігли з державними українськими прапорами. Словаки бігли з прапорами своєї республіки. Ви єдині бігли з прапором кримсько-татарського народу. Що ви хотіли донести і чому це важливо було? Дякую. Я хотів, прежде всего, показати, що це війна всього народу України. На сьогодні ми не повинні ділитися, ми повинні об'єднити свої зусилля і дати відпор общими зусиллями. Все-таки не ділитися на якісь релігіозні приналежності, на якісь національні приналежності, а повинні об'єднитися і вести війну сообща. Только таким образом мы можем деоккупировать те захваченные территории, которые захватил российский агрессор. Также и в том числе и Крым. По-другому нельзя. Также я хотел этим донести, что в Украине нет никакой дискриминации ни по языковому признаку, ни по религиозному признаку, ни по национальному признаку. Я так же, как со всеми вместе бежал, меня пригласили. И никаких проблем не было. Я показал то, что Украина есть единая, и мы все нации Украины, которые проживают на территории Украины, должны объединяться под синим и желтым прапором нашим державным и с честью отстаивать интересы государства. Дякую вам. Ще хочу сказати, під час проведення заходу Дні України в Кошице дуже важлива увага була прикута всіх учасників заходу Дні України в Кошице до фотовиставки. Фотовиставки про боротьбу українських військових і захист Донецького аеропорту. Саме в цьому заході теж брав участь Руслан Боровик. Він ветеран війни, він військовослужбовець 90-го батальйону. І під час участі в Донецькому аеропорту він був не тільки гранатометником, а ще й в правій руці він тримав свій фотоапарат. 40 величезних світлин, які показували про те, що насправді відбувалось в аеропорту в 2014-2015 році. І також там були світлини тих хлопців, яких, на жаль, вже немає поруч з нами. Вони не повернулись до своїх родин,
Але ми, як ветерани, ми повинні постійно нагадувати суспільству, що вони віддали своє життя за те, щоб ми у подальшому боролися за цей мир в нашій країні. І ми хочемо сказати, що дякуємо і Руслану, всім ветеранам, хто брав участь під час російсько-української війни. Ці картини – це величезне нагадування, і було дуже велика кількість запитань від громадян Словацької Республіки, що насправді це відбувалося. І ми зрозуміли, що після повернення з заходу Днів України в Кошиці відчули, що змінюється розуміння про боротьбу українців на сході України. Зараз я ще хочу надати слово наступному спікеру, теж ветерану війни, Георгій Кунах. Він є директором комунальної бюджетної установи Київський міський центр допомоги учасникам антитерористичної операції. І, пане Георгію, розкажіть, будь ласка, чому для вас це важливо і які ми очікуємо зміни в подальшому? Добрий день, дякую. По-перше, я буду повторюватися, як всі ви сказали, розповіли про наше це західну. Я зараз майже на себе візьму місію подякувати тих, хто нам допомагав. Це дякую меру Києва Віктору Володимировичу Кличку, профільному заступнику Володимирі Петрівні, за те, що вона підтримує, долучається. Навіть у нас вже є наступні направлення в мероприємствах, це можу потім розповімо. Також дуже хочу подякувати Свериденкову Вадиму Терещенко Олександру за те, що вони показують своїм приміром, як треба жити, як треба боротися і підіймати тих хлопців, які теж були пройдені у бойових позиціях. І також хочу подякувати нашому тренеру Наталії. Це дуже чудова людина, яка допомагає, взяла свої руки в цих хлопців і показала примір, як це працювати. Дякую. Дякую вам. І підсумовуючи, я хочу сказати вислів відомого французького філософа Бернара Анрі Леві, який сказав після Революції Гідності, що українці навчились боротись за свободу. Тепер українці мають навчитись боротись за правду. І сьогодні ветерани війни в українському кризовому медіа-центрі розповідали всім глядачам про те, як вони справді після повернення з війни до цивільного життя, вони постійно борються за правду в інформаційній російсько-українській війні. І також хочу сказати, що завершуючи з 23 по 30 вересня 2021 року відбувся міжнародний захід Днів України в місті Кошиці. І він був проведений за підтримки посольства Словацької Республіки в Україні, радника уповноваженого президента України з питань реабілітації учасників бойових дій, за участю громадської організації ФМН міста Кошиці, Київського міського центру допомоги учасникам терористичної операції та громадської спілки Національної ради спортивної реабілітації захисників України. Також хочемо подякувати Київської міської державної адміністрації, меру міста Києва за можливість дійсно організації поїздки ветеранів до цього міжнародного заходу. І нагадую про те, що війна триває і триває боротьба. Українці мають гуртуватись, аби для того, щоб скоро була українська перемога. Слава Україні! Дякую.